Дякую за вітання. Вітаю свою команду з перемогою. Влучив десь свої кітки. Був десь непоганий захист. Поборолись на підбиранні. Ну і що на табло. Дякую. Ну, матч хороший, але такий, знаєте, матч ветеранський, ветеранського баскетболу. Ми просили хлопців, в принципі, бігти, просили швидкий перехід від захисту до нападу, так, але в нас було, мені здається, я вибачаюся. Як так вийшло, не знаю. І просили, в принципі, швидкий перехід від захисту до нападу, але судячи зі стану, в якій зараз ми знаходимося, так, було дуже важко, трошки хтось хворіє, хтось перехворів, хтось після травми, і чи то просто фізична якась втома і яма, трошки попали в це, і дуже важко. Але, в принципі, по захисту просто відпрацювали хлопці на 5 з плюсом, скажімо так. Те, що ми, в принципі, задумали, багато чого спрацювало, і це ми бачимо по рахунку, там так, 57 очок пропустили. Ось, перша половина взагалі ідеальна по захисту, окрім там пару моментів, скажімо так, там, де трошки недопрацювали, в першу чергу, ногами. Так? Голова десь, може, подумала, так, як правильно зробити, але не допрацювали ногами. Але, в принципі, єдине, що хочеться вже побачити якийсь більш-менш нормальний процент, відсоток влучань, тому що дуже багато вільних кітків, чи то зал для нас такий недружелюбний, так, чи кільця, чи ще щось. Ось, але, в принципі, будемо готуватися до наступної гри. Я думаю, молоді гравці мають отримати якийсь шанс показати себе завтра, так, ми на них дуже розраховуємо, на кожного, і Кабанов, і Зайцев, і Рахметов, і Хижняк, і Сафонов, тобто ці гравці, на яких ми маємо розраховувати, так, це майбутнє нашого баскетболу, і вони мають отримати час. Сьогодні така, знаєте, була дуже чоловіча гра, скажімо так, дуже, і десь я побоявся трошки, що можуть не увійти в таку гру, так? Тому завтра, в принципі, вони мають всі шанси для того, щоб виходити і показувати, скажімо так, той баскетбол, який вони вміють грати. Але головне, щоб вони підійшли до гри з правильною головою, з правильними мислями і щоб правильно себе налаштували на цю гру. Тому завтра ще одна гра, завтра треба вигравати, вже четвертий день, так вже склався бабл, що ми 4 дні підряд граємо, так, тому знаю, що буде важко, але як є, ми практично всі в однакових умовах. Неймовірні враження від матчу, що казати, що не вдалося нічого. Ви бачили, друга гра, як і у будівельних мав другу гру, ми мали другу гру, трохи втомлені. Можемо подивитися по рахунку сьогодні. 67 очок від будівельника. Завжди вони грають і забивають мінімум скільки? 70-80 очків. Сьогодні трохи втомлені. Відсоток реалізації теж. Що ми маємо? 16% трьохочкові кітки. Виграти у кого ми можемо з 7%? У якихось аматорів так, але проти команди, яка не має поразок, то що ми можемо зробити на цей рахунок? Так, грали добре спочатку, всередині, в кінці, але не вистачило якоїсь, знаєте, майстерності, якогось досвіду, що має будівельник. Ми маємо якийсь досвід, так, да. Я там, Женя Ткаченка, Рябчук, але цього не вистачило сьогодні. Для того, щоб обіграти цю команду, маємо грати без помилок і маємо влучати кітки, вільні кітки. Сьогодні було дуже багато вільних кітків, але ми їх не реалізували. Матч, думаю, вболівальникам він сподобався. Команди дуже непогано грали. Ну, відсоток влучань і easy points, легкі м'ячі ми сьогодні не забили. І що у нас по штрафним кітках? Ну, 18-9. От. 9 очок, от видите, тобто треба реалізовувати. Команда такого рівня, як будівельник, вона не прощає ці помилки. І то, що, тобто Андрій, як би досвідчений гравець, але все одно
Должен пройти якийсь час, щоб він з хлопцями обтерся і зігрався. Який би не був ігрок, ну треба якийсь час. Тобто він прийшов, да, він нам допомагає, ну чуть-чуть картинка гри змінилася, і трохи треба к цьому привикнути і зігратися. Дякую. А так вітаю, будівельник з перемогою.